Вітаю, 7:30, час новин. У студії працює Ольга Котляр. Запровадити карантин через коронавірус у навчальних закладах Черкас 12 березня до 3 квітня. Таке рішення вчора о 10:30 вечора ухвалила комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Сьогодні за нього мають проголосувати на засіданні виконавчого комітету о 8:15. Директор департаменту освіти Черкас ось як прокоментував рішення комісії. Комісія з техногенно-екологічної безпеки прийняла рішення якраз підтримати позицію уряду, який сьогодні фактично своєю ухвалою призупинив в тому числі навчальний процес в усіх навчальних закладах усіх форм власності. Що стосується дошкільної освіти, особисто я вважаю, що призупинення виховного процесу у наших садочках це є досить абсурдним, а якщо хочете, не обдуманим рішенням, тому що батьки, коли весь день працюють, все одно повертаються ввечері додому і несуть ту саму потенційну загрозу для своїх дітей. І таким шляхом ми ніяким чином не убезпечуємо їх від потенційної загрози. От, але якраз закриття садочків дещо паралізує роботу, в тому числі всього міста нашого, тому що в нас дошкільні галузі виховується 11 тисяч дітей. Ну, проте прийнято було рішення все ж таки, оскільки ухвала уряду є обов'язковою для нас для виконання. І тому із завтрашнього дня, з 12 березня по 3 квітня, буде призупинено навчання і виховний процес в усіх закладах міста Черкаси. Крім того, було рекомендовано призупинити усі масові заходи, мистецькі заходи. Тритижневий карантин вводять і в освітніх закладах області. О 9 годині має відбутися брифінг заступника Черкаської облдержадміністрації Юрія Лисюка. На ньому обговорять заходи з протидії розповсюдження коронавірусної інфекції. Нагадаю, вчора, 11 березня, Кабмін ухвалив рішення про обмеження проведення масових заходів за участі 200 і більше осіб, а також заплановано введення карантину в навчальних закладах на 3 тижні. Перший випадок коронавірусу в Україні зафіксував 3 березня. Інфекцію виявили у чоловіка з Чернівецької області. Про це розповів заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. З його слів, сім'я хворого повернулася з-за кордону. Через 2 дні після цього в чоловіка з'явилися симптоми інфекції. Його госпіталізували. Більше розкажемо у випуску о 13:30. Програму економічного і соціального розвитку Черкащини на 2020 рік розглянуть сьогодні на сесії обласної ради о 10-й годині. Також прозвітують про виконання обласного бюджету за 2019-й. Про це повідомляє прес-секретар установи. На сесії працюватиме моя колега Ольга Гуржій. Деталі вона розповість у випуску о 13:30. На цю мить у мене усі новини. До зустрічі о 8:00.